Четвер, 29 лютого. В ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Мінус чергові ворожі сушки. Повітряні сили знищили лише за сьогодні 3 російські винищувачі бомбардувальники Су-34. Хотів вижити і повернутись до родини. В російській неволі військовополонений провів 610 жахливих днів. Які тортури переніс та як зустрічали на українській землі, чоловік розповів журналістам 11-го. Собака прикрив людей від ворожого снаряда, а вони ризикнули своїм життям заради його порятунку. Неймовірна історія з Кривого Рогу. Не пропустіть подробиці. Історія про одну з перших у світі мільйонерок та її косметичну імперію. Драмікому готує нову постановку. Хто головна героїня та коли прем'єра, розкажемо наприкінці випуску. Дочекайтесь. На Нікопольщині знову неспокійно. Вночі було затишше. Від ранку у прибережних громадах знову лунають сирени, що сповіщають про загрозу артобстрілів та атак з дронів камікадзе. Напередодні окупанти завдали по району 12 ударів, загинула літня жінка. А в Марганицькій, Мирівській громадах та райцентрі були пошкоджені 17 приватних будинків, автівки, сільгосптехніка та лінії електропередач. На 17-ту годину вже мінус 3 ворожі сушки. Повітряні сили повідомили про знищення чергових російських винищувачів-бомбардувальників Су-34. Один збили вночі і два зранку. Від початку місяця ліквідували 13 ворожих літаків, зокрема і рідкісний А-50. Підтвердили в ЗСУ і втрати росіян в Оленівці на Донеччині. Там 19 окупантів загинули, ще 12 поранені. На фронті найтяжча ситуація на Авдіївському та Запорізькому напрямках. Жорсткі бої тривають в районах Вербового та Роботиного. Нацгвардійці поділились відео знищення одразу двох БМП ворога. Одна підірвалась на міні, іншу вразив наш дрон «Камікадзе». Попереджатиме про підвищену небезпеку в окремих містах і громадах. У додатку повітряна тривога, нове оновлення. Під час загальної сирени він надсилатиме сповіщення про наближення ракети чи безпілотника у конкретному регіоні. Також розробники випустили застосунок віджет «Мапа тривог». Його можна додати на екран телефона і доступно відстежувати ситуацію. «610 днів провів у полоні. Мріє вижити і повернутись до рідних». В російській неволі Микола переніс жахливі тортури та втратив 35 кілограмів. Військовополоненого звільнили цьогоріч наприкінці січня. Зараз він на реабілітації у Дніпрі. Про те, що довелось пережити, розповів нашим кореспондентам. Ну, це я з дружиною. Це ваша дружина і ви, так? Микола показує, який він мав вигляд в довоєнні часи. Чоловік родом з Волинської області. Зараз йому 50. До війська пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. Потрапив в полон після бою під Червоним Лиманом. А далі, немов жахливий сон. Разом з іншими він опинився в нелюдських умовах в бараках. В одному невеликому приміщенні перебувало до 1000 полонених. Їли стоячи. Ну, останнім часом перед обміном нам давали трошки посидіти. А так все на ногах стояли і... цілий день. Жахливе харчування привело до дистрофії. Микола схуд на 35 кілограмів. Він проводив на ногах по 16 годин на добу і мріяв лише про одне, що одного дня повернеться додому. Віра, що ж підтримувала, сім'ю хотілося побачити. Вернутися на землю свою. Микола змінив 5 російських таборів. Де саме перебував, і досі не знає. Цьогоріч, 31 січня, його обміняли. Це була четверта спроба, і вона виявилась щасливою. Дали передітися. Коли вже зняли мішки з голови, що вже дали нам вільно дивитися, тоді вже зрозуміли, що це вже обмін. Військовий каже, ніколи не забуде, як їх зустрічали на українській землі. Це був як ковток свіжого повітря після майже 2 років полону та безперервної російської пропаганди. Ну, біля кожної хати з плакатами, з прапорами стояли люди, нас вітали. Дуже приємно воно, що люди просто так поважають і зустрічають з добром і з честю. У Дніпрі звільнений з полону захисник проходить лікування. Зараз він на постійних крапельницях.
16-17 годин вони стояли в камері. На жаль, дуже отікали ноги, пройшли атрофічні зміни. І сьогодні перше, з чим треба боротися, налагодити судини, які повинні качати добре кров, щоб не було застойних процесів. Чоловік отримує психологічну допомогу. Лікарі кажуть, він має потенціал для швидкого відновлення. А Микола думками вже з родиною на рідній Волині. Олена Петриченкова, Євген Шпак. Новини 11 каналу. Він втратив все, на силу виїхав з-під обстрілів і знайшов роботу. Його колегу взяли без досвіду, а вона сплачує податки, годує родину та наближає перемогу. Це історії трьох металургів, яким пощастило з роботодавцем. Про відповідальний бізнес під час Великої війни та історії його працівників – наш сюжет. Около 5 утра, може, даже немножко раніше, проснулися від взриву. Вистріли із автоматів, пулеметів. Андрій Степанович родом з Маріуполя. 24 роки пропрацював на Азовсталі електриком. Повномасштабну зустрів у Харкові. Туди тільки-но переїхав із дружиною. У перший день вторгнення ворог впритул підійшов до їхньої північної Салтівки. Наступного почав нещадно обстрілювати. Прилетіла во двор, попала в дитячий садик. Далі більше. Практично кожен день обстрілювали градами. Новий дім довелося покинути. Виключили тепло, світ, просто воду. Кілька днів ми пробули вдома, але потім далі чекати було вже не можна і невозможно. Чоловік із дружиною та літньою мамою переїхав в Дніпро. Волонтерів та шукав роботу, якої суттєво поменшало через війну. Розсилав по інтернету сьогодні багато своїх резюме, але мені практично не відповідали. Відповів завод «Інтерпайп». Запросив очолити бригаду електриків на виробництві залізничних коліс. Здесь у нас знаходиться пускова апаратура димососа печі, возле якої ми знаходимося. Пуски двигателя достатньо складні, контакти можуть підгорати. Для того, щоб цього не було, ми производимо технічне обслуження даного обладнання. Чоловік зізнається, моніторити стан декількох тисяч одиниць обладнання непросто. Але мати роботодавця, який стабільно працює навіть під час війни, неабияка перевага. Об'єм роботи і різнообразие дуже велико. Мені це подобається. Мене устраює рівень людей, з якими я працюю, як спеціалістів. Зарплата стабільна раз. Зарплату періодично пересматривають і піднімають. А от Людмила на завод прийшла ще задовго до війни. 20 років тому її ще студенткою привів батько. Взагалі було цікаво, як це так можна зробити колесо на вагон. І він мене привів на прокат, де я побачила, як з такого бочонка маленького заготівки вона нагрівається, через прокат потім їде, і її штампують різні преси. Під час війни робота на підприємстві набула для Людмили додаткового сенсу. Ми маємо стабільну роботу, з нашої зарплати йдуть податки у бюджет, тому ми працюємо на перемогу. Жінка контролює якість готових коліс для залізниці по всьому світу. Каже, справа мега відповідальна, адже тут усе вирішують міліметри, перевіряють навіть товщину фарби. Вони повинні бути не більше, ніж 250 мікрометрів. У нас 235 мікрометрів. Це все добре. Я відчуваю відповідальність за випуск якісної продукції, тому що це залізні дороги і все може статися, це людське життя. А «Інтерпайп» відчуває відповідальність за своїх людей. Тому не лише платить вчасну зарплату та підвищує її, а й гарантує чималий соціальний пакет своїм працівникам. Нас на роботу привозять безкоштовно. Є знижка в їдальнях. Діти на канікулах можуть поїхати в якийсь табір відпочити. Дбати про своїх людей на фронті та в тилу, допомагати їм долати біди війни – принципова позиція «Інтерпайпу». І благодійністю її тут ніхто не вважає. Наприклад, з 1 марта дохід робітників в компанії збільшиться в середньому на 20%. Це не благодійність, це соціальний обов'язок компанії. До речі, роботу в «Інтерпайп» можна отримати навіть без досвіду та професійних навичок. Необхідні професії навчать на підприємстві. Оскільки в мене вже налаштовано, в мене все правильно точиться. Якщо щось потрібно скоригувати, ми коригуємо по іксам.
19-річний Даниїл – студент. Опановує професію оператора станків із програмним керуванням. Виточує залізні колеса з чорнових заготовок. Я прийшов сюди одразу ж без будь-якого опиту. І мене вже обучають. За це мені ще платять. Це шлях до високооплачуваної праці. Нагадаємо, заводи «Інтерпайп» працюють в Дніпрі, Нікополі та Новомосковську. Вони забезпечують роботою понад 9 тисяч людей. І кожен з них має свою непросту воєнну історію. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу. Плюс одна локація, де перевірятимуть дотримання швидкісного режиму. У Дніпрі трукам запрацював на проспекті Олександра Поля. Прилади встановлюють у місцях найбільшої концентрації ДТП і на аварійно-небезпечних ділянках. У нашому місті трукам вже є на 8 локаціях. Це Набережна Перемоги, проспект Слобожанське, Запорізьке і Донецьке шосе, вулиця Малиновського, Набережна Заводська, вулиця Київська і Бориса Кротова. Собака прикрив людей від ворожого снаряда. До Кривого Рогу доправили чотирилапого, який врятував наших військових під час обстрілу Береслава. А бійці, у свою чергу, ризикнули власним життям, аби витягнути його у безпечне місце. Пес отримав осколкові поранення, нині він у ветклініці, далі ним опікуватимуться зооволонтери. А доки одні рятують хвостатих, інші над ними знущаються. У Кривому Розі невідомі спалили собаче містечко. Його облаштували зоозахисники для безпритульних псів. На щастя, частину тварин врятували, вони з опіками у ветклініці. Хто наважився на такий звірячий вчинок – далі в нашому матеріалі. Кривий Ріг, житломасив Сонячний. На Галявині палають собачі будки. Місцеві не стримують емоцій. Намагались спалити безхатніх собак живцем. На цій галявині місцеві зооволонтери облаштували містечко для безпритульних тварин. Але, вочевидь, комусь воно стало кісткою в горлі. Аби краще горіло, зловмисники стягнули собачі будки докупи, підклали до них матраци та шини, облили все легкозаймистою речовиною та підпалили. Жахливі кадри з місця зняла Олена, місцева зооволонтерка. Саме вона з матір'ю годувала тут безпритульних тварин і створила собаче містечко. Жінки одразу кинулись рятувати цуценят, але не знайшли їх. Підозрюють найстрашніше. Чотири душі згоріло. Вони були цуценятки, такі невеликі. І вони нікуди не могли втікти. Уцілілих песиків буквально відтягали від вогню, адже ті не могли навіть поворухнутись. Собаки просто від стресу лягли і лежать. Огонь, а не лежать. Я подумала, що вони вже мертві. Врятованих чотирилапих відвезли до ветклініки. На щастя, їхньому життю нічого не загрожує. Але опіки та серйозний стрес доведеться лікувати. Тварини були налякані. У двох тварин там невеликі ожоги є. Вони не представляють загрози для їхнього життя. Обробані рани їхні. І собакам були прийняті, були дані препарати, антидепресанти. Спеціальні антистресові препарати. Ветеринари запевняють, постраждалі собаки були вакцинованими, чіпованими й неагресивними. Відтак нікому не могли заважати. У неї є паспорт, вона вакцинована від сказу. Подивіться, це всі собаки до року. Це ще майже цуценята. Вони ручні всі. Вони ніякої загрози. Вони жили на определеній території, не вибігаючи за цю територію. Ті люди, які це зробили, це не люди, це варвари. Слова ветеринарів підтверджують і місцеві. Вони були не агресивні, вже такого манесенького там бігали. Вони на кого не кидалися. То кому аж так заважало собаче містечко? Люди підозрюють, це могли бути витівки вандалів. Ну це пацанята, це тільки якісь оті, ото, що ходять тут. Молодежа та. Позавчора хтось отам підпалив поляну. Волонтери ж кажуть, злочин потрапив на камери відеоспостереження, але ці кадри їм не дають. Тут стоянка рядом, вони зафіксували, хто це робив, але відео нам ніхто не надав. Тобі ж, поки не буде запросу від поліції, вони нам відео на руки не дадуть. У поліції вже зареєстрували заяву волонтерок та збирають речові докази. Письмовим зверненням звернула жінка за фактом підпалу собачих будок на території Саксаганського району міста. Наразі зазначена інформація перевіряється. Правоохоронці вказаний факт зареєстрували та з'ясовують всі обставини. Але що саме загрожуватиме злочинцям за звірячий вчинок, поки невідомо. Адже кримінальне провадження ще не відкрите.
відкрите. Волонтери ж обіцяють боротись за справедливе покарання. А не покарає поліція, карма покарає. Або ми. Волонтери. Їх треба знайти, тому що сьогодні вони палять собак, а завтра вони спалять людину, дитину, машину, хату комусь підуть спалять. Олег Ярмолінський, Владислав Авдієнко, Віктор Зубченко. Новини 11 каналу. Мадам Рубінштейн у Дніпрі. Театр драми і комедії готується представити нову постановку. Це історія успіху легенди б'юті-індустрії Хелени Рубінштейн, чия продукція багато років лідирує у рейтингах засобів по догляду за шкірою. Виставу про одну з перших у світі мільйонерок та її косметичну імперію на допрем'єрному показі бачила наша кореспондентка Тетяна Зайць. Галю. Імпровізована фотозона, спалахи фотокамер, а поруч – головний символ майбутньої прем'єри у драмікомі – червона помада. Так творчий колектив театру занотував появу нової вистави «Мадам Рубінштейн. Історія одного успіху». Це історія життя реальної людини Хелени Рубінштейн, королеви краси, як її називали. Однієї з перших жінок, яка створила свою косметичну імперію і яка стала однією з перших мільйонерок у світі. Ігор Матієв – режисер-постановник Київського театру на Подолі. І це вже третя його вистава на дніпровській сцені. За п'єсою австралійця Джона Місто створює біографічну трагікомедію про красу, бізнес та нелегкий кар'єрний шлях відомої у світі косметологині. Ви знаєте, я по натурі не така, як вона. Я більш скромна людина, а вона мені дає такі сили і впевненість в собі. Нелі Масальська зіграла в театрі понад 80 ролей, проте, здається, ця чи не перша, де присутня зовнішня схожість актриси із її персонажем. Говори, що хочеш. Особисто я провела вечір перед Різдвом, розробляючи нову водостійку туш для людей. Суперечлива, чутлива і водночас скупа. Такою постає на сцені мадам Рубінштейн. Але ж її роль у світовій косметичній індустрії неоціненна, говорить актриса Людмила Журавель. Вона зіграла Елізабет Арден, бізнес-партнерку легендарної косметологині і поціновувачку коней, яка через любов до цих тварин навіть створила для них лікувальний крем. Коли він сьогодні приїде додому, шалену любов Елізабет Арден до тварин вдало обіграли й у виставі. І хоч актриса Людмила Журавель побоюється коней у реальному житті, говорить, сценічний мовчазний улюбленець її навпаки смішив. Він дуже незручний, дуже великий. Всі думали, що він буде менший. І режисер так казав, так, а тут Люся на коня заскочила, а тут Люся на коня, з коня зіскочила, а тут Нелічка до неї прискочила, вони удвох ля-ля-ля. Кількагодинна вистава «Мадам Рубінштейн» розрахована виключно на внутрішню аудиторію, говорять у театрі. Вона створена для емоційної підтримки втомленого війною українського глядача. У нас є вистави на тему війни нашої повномасштабної. Люди виходили зі сльозьми на очах до кінця вистави і говорили мені як режисеру, нам дуже боляче зараз це ще раз дивитись. Тому, можливо, сьогодні, найближчим часом, глядачу треба дати підтримку. Окрім підготовки нових спектаклів, трупа активно гастролює на прифронтових територіях. Нещодавно повернулися із туру по 6 містах, говорять у драмікомі. Майже через 70 років вони вчиняють так само, як і майстри сцени під час Другої світової, аби підтримати населення. Люди відповідають, що театр дозволяє, перше, переключитися трішечки, відчути себе в іншому просторі, відволіктися від цих новин жахливих, в діалог, побачити людей, побачити інший простір. І в деякий момент, театр – це магія, в принципі, да? Відчути себе в якомусь магічному такому світі. Прем'єра «Мадам Рубінштейн» 2 березня. У театрі кажуть, вистава безперечно викличе багато емоцій у глядачів. Історія двох бізнес-партнерок і одвічних конкуренток – повчальна. Саме ці жінки у 50-ті роки минулого століття змінили ставлення до косметики. Замість бойової розфарбовки вона стала символом краси та жіночої вишуканості. Тетяна Зайць та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду у Дніпрі. У п'ятницю синоптики прогнозують вдень 7 градусів тепла, вночі мінус 1. Атмосферний тиск 754 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.